Ритуал вшанування пам'яті загиблих з нагоди Дня Збройних сил України на території Міністерства оборони у Києві. У заході бере участь керівництво парламенту, перебуває там і кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалко. Вона зараз на зв'язку зі студією. Аню, вітаю. Розкажи, як все відбувається. Женю, вітаю. Сьогодні до Дня Збройних сил України керівництво Верховної Ради, голова парламенту Дмитро Разумков, а також представники усіх фракцій, а також керівництво Міністерства оборони прийшли до зали пам'яті, щоб вшанувати усіх загиблих воїнів. Згадували сьогодні і бойові дії на Донбасі, згадували тих воїнів, які там загинули, які віддали своє життя. І, власне, в цих бойових діях згадували також авіакатастрофи, зокрема, військового літака «Іл», який розбився під Луганськом. Також згадували сьогодні те, що покладали квіти до... Також брали участь у ритуалі вшанування пам'яті загиблих та церемонії покладання квітів до Дня Збройних сил України. Як почалася вся ця церемонія? У приміщенні Збройних сил, в приміщенні зали пам'яті на території Міноборони виголосили промову про історію цього меморіального комплексу. Нагадали, що, власне, відкрили його 2 роки тому, у 2018 році. Ну, а потім слово мали Дмитро Разумков. І, власне, як відбувалося вшанування, якщо є така змога, можемо послухати. Крім того, після того, як вшанували поіменно загиблих воїнів, власне, був підхід Дмитра Разумкова до журналістів, і йшлося не лише про відзначення Дня Збройних сил України. Журналісти також, зокрема, «П'ятий канал» запитав реакцію на вчорашній скандал, який відбувся після того, як стало відомо, що, зокрема, фабрика під Києвом, яка виготовляла ялинкові прикраси, які прикраси з логотипом армії Росії, вона не змогла відмовитися від співпраці з країною-агресоркою. Тому ми запитали у голови Верховної Ради, чи не вважає він, що доцільно нині саме ініціювати розрив торговельно-економічних відносин з країною-агресором. І якщо є така змога, можемо послухати реакцію Дмитра Разумкова. Власне, Дмитро Разумков нам повідомив, що він вважає, що нині діють санкційні списки, санкції проти країни-агресора. І він також додав, що рішення щодо посилення цих санкційних списків має ухвалювати Рада національної безпеки. Він вважає це за доцільним, однак вважає, що тих механізмів, які діють задля протидії з агресором, нині є достатньо. Женю, поки що це все у мене.